Вітаю усіх шанувальників мобільних ігор. З вами новий випуск Open Mobile та я його ведучий Дамія. Більша частина літа вже позаду, і замість того, щоб проводити соцопитування, хто і як його просрав, я познайомлю вас з найсвіжішими новинами зі світу мобільних ігор. Сьогодні у випуску: у вересні вийде нова частина Angry Birds, ретро-симулятор Transport Tycoon незабаром отримає нове життя. Оригінальна аркада Sine Mora тепер доступна і у App Store. Riptide GP2 з'явиться у Google Play вже 23 липня. Нова гра від одного з творців Call of Duty. Про це та багато іншого далі у Open Mobile. Фінська студія Rovio готує до виходу нову гру культової серії Angry Birds – Angry Birds Star Wars 2, яка буде присвячена подіям перших трьох епізодів саги про джедаїв. Як і у попередніх частинах, у грі з'являться персонажі, створені на основі образів героїв фільмів. Користувачі зможуть купляти фігурки пташок та, встановлюючи їх на спеціальний телепорт, розблоковувати у грі відповідних персонажів. Здається, Rovio знайшли ще одне непогане джерело доходів. Гра вийде майже на усіх існуючих платформах у вересні. До кінця року на платформах Android та iOS з'явиться ретро-симулятор Transport Tycoon, який вперше побачив світ на PC ще в далекому 94-му році. Основна механіка гри залишиться без змін. Команда розробників обмежиться лише невеличкими допрацюваннями графіки та адаптацією інтерфейсу під управління сенсорними дисплеями. Контролює процес переносу ігор на мобільні пристрої сам творець оригінальної гри Кріс Сав'єр. У App Store розпочався продаж iOS-версії Sine Mora – оригінальної аркади, яка вже вийшла на PC, Xbox та PlayStation та отримала схвальні відгуки. Sine Mora являє собою красивий шутер, в якому гравець керує літаком, відстрілюючи багаточисельних ворогів. При цьому гра не є банальним місиловом, а має доволі непоганий сюжет. Цікавою особливістю гри є те, що замість смужки енергії реалізовано лічильник часу, відведеного на проходження рівня. Кожне влучання ворога у ваш літак забере дорогоцінні секунди. Також відзначимо складність гри. Тож, не дивлячись на середню тривалість кампанії, швидко пройти Sine Mora буде доволі складно. Вісімнадцятого липня у App Store з'явилася мобільна стратегія від колишнього голови Infinity Ward Роберта Боулінга, який приймав безпосередню участь у створенні ігрової серії Call of Duty. Для нового проекту обрали гучну назву Breach and Clear – увірватися та зачистити. Це англомовний військовий термін, яким позначається метод зачистки приміщень від ворогів. На дверях розміщується заряд S4, лунає вибух, після якого до кімнати вривається четвірка бійців, яка діє за заздалегідь заданим гравцем планом. Тож у процесі гри на вас чекатимуть різноманітні тактичні ситуації, знайти вихід з яких інколи буде дуже складно. Не забули розробники про менеджмент загону. Гравець зможе сам відбирати бійців та озброювати їх різноманітними пукавками від відомих світових виробників. Гра вже доступна на iPhone та iPad за ціною у $2. Анонсована і Android-версія, дата виходу якої поки що невідома. Студія BitMonster анонсувала новий проект для iOS – шутер Gunner Z. Його події розгорнуться у постапокаліптичному всесвіті, причому протистояти нам будуть як зомбі, так і різноманітна військова техніка на кшталт безпілотників. Гравцю потрібно буде керувати мобільною бойовою платформою на базі позашляховика Hammer, яка оснащена за останнім словом техніки. Розробники анонсують широкий асортимент зброї та інших покращень, які можна буде встановити на автомобіль. Gunner Z створюється на мобільній версії рушія Unreal Engine 3. Дата виходу гри та підтримка іншими платформами поки що невідомі. На фестивалі Comic-Con анонсували мобільну гру за мотивами популярного науково-фантастичного серіалу Firefly. Firefly Online вийде влітку наступного року на Android та iOS. Гравцям запропонують роль капітана космічного корабля, якому необхідно зібрати команду для виконання різноманітних завдань з метою заробітку віртуальних кредитів. Велику увагу у грі буде приділено взаємодії між гравцями, які зможуть не тільки змагатися одне з одним, а й торгувати. Окрім цього, обіцяні місії у космосі та на поверхні планет, можливість покращувати свій корабель, а також взаємодії з власниками інших платформ.
Каліфорнійська студія Vector Unit продовжує ділитися деталями свого довгоочікуваного продовження гоночної гри Riptide GP. Перший анонс сіквелу Riptide GP 2 відбувся у січні цього року. Тепер же завдяки роликам, опублікованим в мережі, стають зрозумілими більшість подробиць нової гри. Сіквел гри принесе усім прихильникам водних гонок нове керування, розраховане під використання контролера, свіжий контент із ще більш швидкісними гідроциклами, а також повноцінний режим мультиплеєра, який дозволить використовувати Google Play Game Services для запрошення друзів. Riptide GP 2 з'явиться у Google Play 23 липня за ціною $2.99 у доларах США. Незабаром на iOS з'явиться гра Eternal Descent Heavy Metal Heroes. Проект є сумішю хеві металу із фантастичним сюжетом. Ідея створення гри належить британському гітаристу Лексі Леону. За сюжетом гравець прямує до пекла і на шляху до нього має боротися з безліччю монстрів. Протягом гри анонсується поява в епізодах зірок хеві метал гуртів. Саундтрек, звісно ж, буде складений з хітових композицій цього музичного стилю. На iOS гра вийде вже в цьому році. Власникам пристроїв на інших операційних системах доведеться трохи почекати. І наостанок невеличкий інтерактив. Австралійська студія Half-Brick, яка подарувала світу культову аркаду Fruit Ninja, опублікувала таємничий тизер. Відео майже не несе ніякої інформації, але можна припустити, що Half-Brick готує нову гру. Пропоную переглянути це відео разом з нами. Hey, what's up guys? It's Phil here from Half-Brick. We're going to be down at PAX Australia this weekend in Melbourne. The first PAX ever in Australia. We're really excited. We're going to be there in a big way. Lots of games, lots of new stuff to check out. Свої здогадки щодо нового проєкту компанії лишайте в коментарях під випуском. Сказав би я вам, якби випуск виходив одразу після написання тексту. А тепер вже стали відомі усі деталі проєкту. На заході PAX Australia Half-Brick анонсували гру Colossatron Massive World Threat. Гравцям доведеться виступити у ролі величезного змієподібного робота, який атакував землю та бореться з армією її захисників. Основна задача полягатиме у винищенні будівель. Для покращення робота потрібно буде вистроювати в ряд сегменти його тіла одного кольору. Чим більше буде складено таких секцій, тим швидше робот отримає нову зброю та можливості та стане ще небезпечнішим. Про дату релізу розробники поки що мовчать. Ну і наостанок, свіжі ігри, на які неодмінно потрібно звернути увагу. Повірте, вони вас не розчарують. Що ж, на сьогодні все. З вами був Open Mobile та я, Дам'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповідайте друзям, не дурійте і буде вам щастя. Зустрінемось за тиждень. Грайте лише у якісні ігри.